соціальне. Соціальне – це є особисте. Так? І перше, що нас цікавило, це соціалізація дитини. Тобто, от про ці зірці, про які пані Оксана сказала, з чого беруть наші діти приклад. Так? І ми провели гендерну експертизу. Перше, це були початкові школи підручників, потім пішли далі підручники середньої школи. Потім моніторили, зробили гендерний аудит вишу нашого, наприклад, прийшли, провели гендерну експертизу дитячих журналів «Малятко», «Барвіно». І що загалом, я задоволенням читала ту пресу і дивилася, наскільки можуть подавати дорослі люди надзвичайно гарні візуалізацію, наприклад, так чи ні? І коли рекомендували батькам знайко, так, малятко читати. І якщо ви малюку своєму берете журнальчик і намальований оцей дикобраз, і він дуже плаче, і написано дуже прикро дикобразу, що його ніхто ні разу не притис, не обійняв, ні маленький не сказав. І ми говорили, що якщо у вашого малюка, малючки, рука, незважаючи, чи у вас син чи донька, так потягнеться рука погладити того дикобраза колючого, отже, ми виховуємо емпатію, ту якість у чоловіка, якої так бракує. Це було давно, так? 20 років, по суті, 13 тому назад, але зрушення є. Я студентам розповідаю, відповідальне батьківство, материнство, паритетні пологи, ми нарешті дожили до цього, так? І радуюся, коли йду по парку і дивлюся, що чоловіки, батьки, тати з дітками гуляють із колясочками. Потім